4 червня вшановували пам'ять дітей, які загинули внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України. Акцію «Україна дітей» провели з цієї нагоди працівники Департаменту соціальної політики спільно із закладами соціальної сфери Черкас. Перед будівлею Департаменту соціальної політики намалювали карту України. На ній діти з числа внутрішньо переміщених осіб та Центру комплексної реабілітації «Жага життя» розфарбовували кольоровою крейдою всі області України. У кожній розмістили 24 іграшки з червоними стрічками за кількістю регіонів. Іграшки – символ невинно убієних дітей. Червоні стрічки на зап'ястях учасників символізують безневинних жертв. Уляна з родиною жила в Донецьку. З її слів, спочатку переїхали до Харкова, а коли почалася велика війна – до Черкас. Каже, розмальовує карту України, аби більше не гинули діти і настав мир. Після Донецька ми переїхали в Харків, бо і тому я розмальовувала цю область. Я хочу, щоб був мир, тому я розмальовую карту. І щоб всі діти були живі і здорові. 13-річна Рая приїхала до Черкас із Кропивницького, розмальовує карту країни дітей зі сльозами на очах. Думаю, як важко було тим дітям, які загибли на війні. Я боялася сама загинути. Мені важко споминати багато загиблих, які діти. Затим діти разом з дорослими взялися за руки і об'єдналися навколо карти та спільної мети – перемоги та мирної України. Хвилиною мовчання вшанували пам'ять усіх загиблих. Дуже важко говорити, тому що це про дітей, це про маленькі невинні душі. І я хочу, щоб ми всі пам'ятали, щоб ми були вдячні захисникам, які зупинили і не дали збільшитися цій кількості. Я хочу, щоб ми всі пам'ятали цих діток, всіх загиблих, мали честь, мали сили боротися далі. Діти, якими опікується Черкаський міський центр соціальних служб та вихованці Центру комплексної реабілітації «Жага життя», постійно беруть участь у патріотичних заходах, які проводить соціальна галузь міста. Наш центр долучився разом з нашими дітками, долучився до цієї акції, тому що ми всі пам'ятаємо всіх загиблих у нашій проклятій війні, наших всіх загиблих дітей. Ми шануємо їх, залишаємо їх в пам'яті в себе і молимося за всіх, хто загинув у цієї війні. Нагадаємо, день вшанування пам'яті дітей, які загинули внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України, був запроваджений рішенням Верховної Ради України від 1 червня 2021 року. За інформацією ювенальних прокурорів, майже 2000 дітей постраждали в Україні внаслідок повномасштабної збройної агресії Російської Федерації. На кінець травня цього року 548 дітей загинули та понад 1300 дістали поранення. Понад 19,5 тисяч українських дітей – примусово депортовані до Росії чи тимчасово окупованих територій. Кількість жертв серед українських дітей збільшується щодня.